Сьогодні в програмі кількість хворих на кір збільшилася. Ми маємо кожен день порядка 20-30 хворих щоденно. Призов триває. На службу сьогодні відправили більше сотні юнаків. Є в нас, на жаль, такі райони, які на сьогоднішній день провалили весь підготовчий період. Чи відремонтують дорогу на Кульчицької? Завдяки активним мешканцям будинку деякі ями засипаються, частково щебенем. Підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Кір на Львівщині. В області збільшилась кількість хворих на цю недугу. За минулу добу до медиків звернулися 24 працівники заводу «Бадер Україна». 13 з них госпіталізували з діагнозом кір до обласної інфекційної лікарні та до медзакладів області. А вже по обіді із такою недугою поклали до лікарняних ліжок 6 студентів Львівського коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Андрій зізнається, спочатку думав, це звичайна застуда, тому до лікаря звернувся не відразу. Виявилося, його на лікарняне ліжко вклав кір, який він підхопив від колеги. В п'ятницю я вже пішов до лікаря і сказала, що можливо підозра на кір. І в понеділок мене вже забрала швидка. Висока температура була три дні, майже 40 була температура. І в понеділок забрали, ну, а тут, слава Богу, вже йду на поправку. Наразі в сьомому відділенні інфекційної лікарні семеро працівників компанії «Бадер Україна» та четверо студентів коледжу імені Івана Труша. Всі ці люди є молодого віку, 21-37 років, вони є здорові, підібрані для роботи, в відповідності стану середньої важкості і їм нічого не загрожує. Найбільш дієвим способом профілактики кору є вакцинація, зазначають в обласному лабораторному центрі. Щеплення роблять дітям в 12 місяців та 6 років. Імунітет